Середня школа номер 38 города Могильова. Тут была слуга на рове жихар областного центра Зинаида Танькова. На выборы завсёды ходит разом с мужем, а будто заслуженные наставники Беларуси. Еще в детстве наши родители и та школа заложили у нас такое правило, что выбор – это праздник. І от по житті так воно, в общем-то, і осталось, що це праздник. На гэтых парламентських выборах Пянькові голосують датерміново, але у неділю так само прийдуть на участки. Мені хочеться побувати, як депутату городського совета, на всіх моїх избирательных участках, щоб посмотреть, як люди голосують. Далеко не равнодушные ми люди к тому, що происходит в нашей стране. І хотілося б, щоб наші избиратели зробили правильний вибір. Свой вибір датерміново зробили у молодої сім'ї Бірукових. Карина і Євген 10 вересня брали шлюб. І одразу після гэтага молодые наведали виборчий участок. Вместе ми вже більше 4 лет і от решили пожениться. Ну, решили прийти, как бы выборы, нужно проголосовать, нужно поддерживать политику страны, и вот мы решили день свадьбы прийти. Мы выбрали 10-е, так получилось. Совпало. Да, совпало, днем выборов. За 5 дзён да тэрміновага галасавання свой выбар зрабілі больш за 33% выбаршчыкаў Магілёўскай вобласці, якія былі ўключаны ў спіс для галасавання. Крыстіна Каранкевіч, Андрэй Шуляк, Мікалай Соболеў, Навіна Рэгіён.